Тепло у Шепетівці не відключать. До понеділка місцева газотранспортна компанія відновила подачу палива до котелень, які напередодні відрізала, і пообіцяла не перекривати газопровід до початку наступного тижня. До того часу, за словами мера Шепетівки Михайла Полодюка, головний інвестор компанії теплопостачальника обіцяє знайти гроші, аби заплатити за блакитне паливо, яке використали у цьому сезоні після зриву пломб. Карпенко запевнив, що протягом до кінця тижня, одним словом, до понеділка, він вирішить питання перекриття цих боргів, на які сьогодні газ де використовується, за рахунок комерційного газу, і перекриє перед ПАТ «Шепетівка газ», ну і розв'яже цю проблему за листопад, до кінця листопада. Що ж до старих боргів, то «Енергоінвест» буде судитися з НАК «Нафтогазом» щодо реструктуризації майже 47 мільйонів гривень. Їх шепетівська компанія назбирала за кілька років. Також через суд добиватимуться надання лімітів. Ми підготували, подали позов, пропрацювали разом з представниками прокуратури для того, аби зобов'язати НАК виконати 886 постанову 13-11-13 року і виділити хоча б необхідні технічні ліміти газу для того, аби опалювальний сезон в місті Шепетівка 17-18 року пройшов в стандартному режимі. Голова обласної комісії з питань надзвичайних ситуацій Володимир Кальніченко зазначив, що перше судове засідання у цій справі призначили на 7 грудня. Переконаний, її розгляд триватиме не один день. За попередньою домовленістю міської та обласної влади з газівниками Шепетівки, тепло в оселі подаватимуть лише до кінця листопада. Але те, що «Енергоінвест» до того часу знайде гроші – лише усна обіцянка, сказав шепетівський міський голова. Що на цьому першому засіданні рішення прийнято не буде, будуть слухання. Ми розуміємо, що «Нафтогаз» у такому випадку подасть апеляцію на те рішення, яке було б не прийнято судом. Не бачимо в перспективі хоча б за місяць вирішення питання у цьому відношенні. Впливати на господарські відносини між Шепетівською міською радою та теплопостачальною компанією обласні посадовці не можуть. Тож закликали сторони конфлікту негайно владнати свої стосунки. Інакше їх притягнуть до кримінальної відповідальності за фактом халатності або ж зловживання службовим становищем. Щоправда, відкрити карну справу правоохоронці зможуть лише у випадку, якщо опалювальний сезон у Шепетівці зірвуть остаточно.